Понад 400 кілометрів доріг на Харківщині розчистили від наслідків бойових дій. Бригади служби автомобільних доріг у Харківській області розчищають покриття від ґрунту і сміття, прибирають зруйновані споруди вздовж проїзної частини та демонтують знищені штучні споруди. Минулої доби дорожники працювали в місті Ізюм і на 5 автошляхах області. Київ, Харків, Довжанський, Харків, Зміїв, Балаклія, Гороховатка, Чугуїв, Мілове, Шевченкове, Балаклія, Первомайський, Кегечівка, Дергачі, Козача, Лопань. До робіт задіяли 188 працівників та 94 одиниці дорожньої техніки.